Тренінг проходив у формі розмови модераторів та поліцейських із молоддю. Участь у заході взяли студенти педагогічного інституту Прикарпатського національного університету та молодь міста. За допомогою слайдів учасники могли дізнатись про види сучасного рабства та як йому запобігти. Учасник тренінгу Денис Тимків каже, що дізнався, як запобігти різним формам торгівлі людьми. Я дізнався, як себе застерігати від такого, що робити в таких ситуаціях, як себе вести. За словами організаторів, мета такого заходу – це попередження, щоб мешканці міста та області не стали жертвами торгівлі людьми. На нашій зустрічі ми більше акцентували увагу на сексуальному рабстві і на трудовому рабстві. Ми більше говорили за ці два види рабства. Звичайно, є ще жебракування, це є торгівля органами, так? Є дуже багато, скажімо, видів рабства. Це не перший такий захід, який проводить бібліотека на таку тематику. Ми ведемо таку співпрацю з міжнародною організацією IREX, яка активно піднімає це питання на рівні нашої держави. Ми доєдналися до цієї їхньої програми і вже 30 липня цього року, коли відзначався Всесвітній день торгівлі людьми, ми разом організували квест в нашому місті на дану тематику. Інспектор патрульної поліції області Богдан Настич каже, що цьогоріч на території Прикарпаття було виявлено декілька фактів торгівлі людьми. Про центр реабілітаційний, який знаходився в місті Коломия. Там вже зараз 6 осіб затримано і далі проводяться, суди зараз тривають. І також був випадок, пов'язаний з продажем дитини особами ромської національності. То є декілька таких випадків, якщо говорити про цей рік. Неважливо від часу дня, доби, пори року звертатись на лінію 102, повідомити, що людина стала жертвою насильства, і далі ця інформація буде передана відповідним підрозділам і працівникам, які будуть цю справу. На кінець учасникам роздали інформаційні листівки, де повідомляється, яким чином можна захистити себе та своїх рідних від торгівлі людьми. Андрій Паньків, Станіслав Прокопів, ЮА «Карпати».